Я до вас прийшла не просто так, а хочу розповісти вам про зимуючих птахів. Але спочатку привітаюсь. Мене звуть Наталочка і маю гарне привітання. Послухайте. Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день. Одного разу я гуляла і побачила, як на гілочках дерев сидять пташки і сперечаються. Карр, я найкраща. Цвірінь, цвірінь. Ні, я самий пруткий. І сорока, і дятел, і синичка почали сперечатися. Але зараз ми їхній спір розвіємо. Горобчик – невеличка пташка, яка має дзьобика, крильця, хвостик. Синичка також невеличка пташка. Має жовту грудку, дзьобик, крильця, хвостик, гарно літає. А ось і дятел, рятівник, який рятує всі дерева. Це також пташка з гарним забарвленням, білою грудкою, чорними і червоними вкрапленнями. І ця пташка також має дзьоб, крильця і хвостик. А ось сорока білобока, вона скрекоче. Погляньте, вона також має чорно-біле забарвлення, дзьобик, крильця і хвостик. Вона літає, як і інші пташки. Це ворона, як вона кажуть, карр, за всіми спостерігає, має дзьоб, крила, лапки і хвостик, і також літає. Пташки, ви всі однакові. Хоч деякі менші на зрост, хто більший, але у вас у всіх є дзьоби, крильця, лапки, хвостик. І наші пташки хочуть зараз з нами трішки відпочити, до годівнички підлетіти. Рухлива гра «Годівниця для пташок». Бачимо пташок на гілочки, які сидять. Ми також сідаємо на стільчики, відпочиваємо. Тільки пташки з'являються на годівнички, піднімаємось на ніжки і гарно-гарно машемо крильцями, літаємо в різні сторони, як пташечки. Вони нам дякують, що ми гарно з ними погрались, а тепер давайте розповімо їм, як ми допомагаємо. Взимку ми допомагаємо нашим пташкам, вішаємо на деревах годівнички. Погляньте, вони бувають різні. І ось такі. Погляньте, як гарно там підлітають пташечки. Насипаємо ми туди зернятка. А ще ми можемо зробити власні годівнички. Погляньте, і зірочку, і сердечко з зерняток повісимо, і кожна пташка підлетить і покуштує смачні зерна. Або з якоїсь зайвої пляшечки, баночки можемо зробити годівничку. А годуємо ми наших пташечок. Ось погляньте чим. Насіннячком, різними крупами, якщо в нас є. Хлібчик полюбляють наші пташки. Насіння гарбуза, крихти. Синичка полюбляє сало. Дятел також може знайти собі шишечку і
дзьобати звідтіля насіннячка. Ось так гарно харчуються наші пташки. Але тоді, коли ми їм допомагаємо і кладемо все в годівнички. Дякуємо, малятка, що ви наш спір розвіяли. Ми будемо товаришувати і не сваритися.